Umilowane u Chryście Panu, braty i siostry, дорогі вірники нашої дієцезії, углядаючися в убогую Бетлеємську стаєнку, у черговий раз знаходжуся разом з вами у радосним здивленні, що усемогутний Бог став дитям і менавіта таким дає нам себе познать. Він приходить у світ як слабий, безоборонний Бог-чоловік, якому потрібна опіка. Приходить конкретно до нас, хоче бути нами прийнятий і поселитися між нами. З нагоди свята Божого народження жадаю усім дорогим дітям, любой молоді, клопотливим суженцям, людям, закранутим хворобою і терпінням, а так само кожному з вас відкрити знову, що найвеликшим щастям для чоловіка з'являється клопот про часами таку крохкую присутність Бога у нашому житті і розуміння, що йому у допомогу потрібні наші руки і вусни, наше чуле серце і наш час, щоб народжені любов'ю могли перемінити нас і життя наших близьких. У наші складані, неспокійні з многих причин часи, нехай святкування Божого народження буде для нас усіх викликом і захваченням до дійності для супольного добра, до розмови повної поваги, до пробачення і становлення понад усілякими спречками і непорозуміннями, які у світлі Пана, які приходять, здаються неістотними. Нехай це буде час відкриття годності кожної особи, до чого нас нестомно закликає Папа Францишек, бо нельга потребувати поваги до себе самого без поваги до інших. Нельга отримувати, коли одночасово не хочемо давати. Нехай це буде час одинства, любові, надії і добрини у кожній сім'ї і нашому громадстві і країні. Бо сьогодні Бог об'являється у чоловіку. Хотів би пожадати, щоб Новий год, який приходить, приніс тільки добрі дні, почуття безпеки і впевненість, що Божа любов сподорожничає усім тим, хто на її сподівається. Щоб це був год повний добрих хвилин і добрих людей вокруг. На час супольного святкування, октаву народження Пана і увесь год Панський 2022, от усього серця вас благословляю.